9 на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Вибухи лунають на Курщині біля залізничної станції. Відео ширять місцеві жителі. На кадрах чути гучні звуки. Після того спалахує пожежа. Нібито прилетіло неподалік станції Львов-2. О, зараз бахнемо, ще бахнемо. Ага. Росіяни атакували Харківщину вночі. 3 населені пункти потерпіли від ударів ворожих дронів. У місті Пісочин безпілотник влучив в СТО, будівля спалахнула. 8 людей травмовані, серед них дитина. У Дергачах внаслідок удару також горів склад приватного підприємства і будівля агропідприємства. У селі Курортне понівечена їдальня санаторію. Росіяни атакували Степногірськ на Запоріжжі. Загинула жінка, її тіло дістали з-під завалів 9-поверхівки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом під ворожим вогнем опинилися 10 населених пунктів регіону. Гатили окупанти з авіації, атакували безпілотниками, також обстрілювали з реактивних систем залпового вогню та артилерії. 18 осель та автівок понівечені. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль прибув до Києва. Це його перша поїздка до України на новій посаді. На вокзалі міністр зробив першу заяву. Наголосив, що приїхав із чітким зобов'язанням допомагати Україні. Вадефуль заявив, що Росія прагне зламати волю українців через постійний терор і бомбардування. Проте українці щодня виявляють мужність і гідність, боронячи свободу. Глава МЗС Німеччини пообіцяв підтримку в усіх напрямах – військовому, гуманітарному та економічному. Окремо він відзначив важливість постачання сучасної ППО. Трамп підтримує санкції проти Росії. Такими деталями поділився американський сенатор Ліндсі Грем із мовником ABC News. «Час рухати твій законопроект», – сказав керманич Білого дому сенатору за грою в гольф. Мовиться про заходи, які дозволили б запровадити 500% мита проти всіх країн, які купують російські енергоресурси. Їх уже декілька місяців просувають у Сенаті. Головними покупцями російської нафти залишаються Китай, Індія і Туреччина. За словами Грема, відповідний закон дасть змогу зупинити підтримку військової машини Путіна і заманити диктатора за стіл переговорів. Поділився із журналістами навіть можливими термінами. Ймовірно, документ ухвалять після липневих канікул. So what does this bill do? If you're buying products from Russia and you're not helping Ukraine... Це великий прорив. Що ж робить цей законопроект? Якщо ви купуєте товари з Росії і не допомагаєте Україні, то проти ваших товарів, що надходять до Сполучених Штатів, запроваджується мито у 500%. Індія та Китай купують 70% путінської нафти. Вони підтримують його військову машину в робочому стані. Мій законопроект має 84 співавтори. Він дозволить президенту запровадити обмеження проти Китаю, Індії та інших країн, щоб вони припинили підтримувати військову машину Путіна, і він сів за стіл переговорів. Учора президент вперше сказав мені про це. Він сказав, що настав час просувати ваш законопроект. У нього немає часу. Після липневих канікул ми ухвалимо законопроект. Артилерія залишається основним вогневим засобом на війні. Попри те, що різні безпілотники зараз роблять погоду на фронті, у негоду, коли росіяни йдуть масованими штурмами, без артилерії не обійтися. Як працює проти ворога Богдана перша українська гаубиця натовського калібру, розповість наша воєнна кореспондентка Ольга Калиновська. Що там не валить? Льолю. Як вам Богдана? Дів казав не казати. Ідея виробляти власну артилерію на кшталт радянських гвоздик, гіацинтів чи акацій з'явилася 2017 року на одній із нарад. Калібр обрали натовський – 155 мм. Шасі – заводу «Краз». Головне в гарматі – ствол взявся виготовляти Краматорський завод важкого верстатобудування. Значить, завод Краматорський взявся бути основним виробником цієї гармати. І скажу, що молодці, тому що однозначно молодці і герої. Вони для мене на сьогодні герої, тому що
Вперше в Україні був зроблений ствол. Уперше її показали на параді 2018 року, а далі щось пішло не так. З 2019 року машину ніяк не могли запустити у серію. Ба більше, напередодні Великої війни єдину Богдану розібрали. Товариш Пашинський зібрав цю Богдану в кучу, тому що її дали команду розібрати. Це коли? У 22-му році вони її розібрали, коли війна почалась. А чому? Ну, така команда вийшла, я не знаю чому. І потім її зібрали по-новому і пустили на фронт. Скільки тоді Богдан був у 22-му році? Одна. Одна. Да. Ота, яка на параді ходила? Да. Нині саме вона, українська Богдана, активно працює на всіх напрямках, на всій лінії фронту. Туристичний маршрут склався по всій Україні. Основний зараз поток боєприпасів в основному випускає Богдана. Серйозно? Ну, да. Чому? Тому що кількість Богдан вже перевищує 155-й калібр, який нам дали західні зразки. На передовій не лише самохідні артилерійські установки. Нещодавно Краматорський завод розпочав серійне виробництво причіпних гармат. Ми гіацинти переробили на 55-й калібр. В січні перша партія, в лютому друга партія, в березні третя партія, це п'ята партія закрили. Ми там доробили недоліки, які були в самоході. Нормально, навіть хорошо. То це Богдана Бегет тепер називається, Богдана Буксіруме. Вони лагідно називають її «дівчинка». Дівчинка, да? Коли як спокійно, коли норовливо. Як всі дівчата. А фермер ще й Аня. Так звати його дружину. Ми, коли виїжджаємо стріляти перед пострілами, я залазю на своє місто, машина розгортається, а я їй: давай, кохана, Аня, не підведи. І вона працює справно, виручає, молодець. 41-10! Вона розносить на друзки склади з боєприпасами, нищить танки та ворожу арту, бо стріляє глибоко у тил ворога. Ми стріляли по Антоновському мосту 42 кілометри і по Зміїному 42 кілометри. Що знищували? Танчики ворожі, були такі гарно, де взривається, це були ворожі склади, це дуже гарно палає. Так, вона не ідеальна, визнають боги війни. Але цій дівчинці геть небагато років. У серію Богдану запустили лише 2023-го. Всі думають, що раз і родилося дитя. Воно родилося, але його, щоб зробити воїном, треба 20 років. Тому що його треба виростити 20 років. Зразок озброєння, щоб його довести до ладу, треба 5-8 років. Ну, зараз на новітніх технологіях хай буде 5. А вважай, з 22-го року ми почали машину запускати по-новому. З війною. Її дитячі хвороби минуть. Завод, кажуть артилеристи, дослухаються до всіх рекомендацій та побажань армійців. Головне, що це своя гармата, до якої вже виготовляють і свої снаряди калібру 155. А це означає, що Україна у поставках принаймні цього виду зброї не залежатиме від волі та бажання партнерів. Із Харківщини Ольга Калиновська, Сергій Малін, 5 канал. Ліквідований один із лідерів Хамас у Газі. Армія оборони Ізраїлю знищила Хахама Мухаммада Аль-Іссу. Він був одним із засновників військового крила угруповання. У Цахал кажуть, що він причетний до терактів 7 жовтня. Тоді бойовики Хамасу вбили понад 1200 людей і захопили понад 250 заручників. Ізраїльські військові заявили, що ліквідують усіх, хто має стосунок до цієї атаки. Також повідомили про знищення Абеда Аль-Зераї. Він відповідав за виробництво зброї в Хамасі і був міністром економіки угруповання. Окремо Цахал підтвердив ще одну операцію зі знищення 2 бойовиків, причетних до вбивства ізраїльтянина. Снайпер атакував пожежників у США. Загинули 2 і ще 1 поранений. Інцидент стався під час гасіння лісової пожежі у штаті Айдахо. Вогнеборці працювали на горі
Кенфілд. Там у їхній бік зненацька відкрили вогонь. За словами шерифа округу Кутенай, стрілець використовував потужні спортивні гвинтівки. Він був добре підготовлений, вмів ховатися на місцевості. Поліція підозрює, що пожежу могли спричинити навмисно, щоб заманити рятувальників у пастку. Пізніше в лісі знайшли тіло чоловіка з пістолетом поруч. Його особу ще встановлюють. Незвичний торнадо прокотився Сполученими Штатами. Стихія накрила місто Кадока в південній Дакоті. Також зачепило сусіднє місто Клір-Лейк. У мережі його назвали танцювальним через нестандартні рухи в повітрі. Стихія зруйнувала будинки і розкидала уламки вулицями. Пожежна служба Кадоки повідомила, що кілька людей зазнали незначних травм. Їм надали допомогу. Рятувальники розбирають завали, а жителі також наводять лад у своїх дворах після буревію. Вижити, вистояти і повернутися додому. Нацгвардієць Максим Юрченко від перших днів повномасштабної війни прийняв бій з ворогом на кордоні, а потім майже 3 роки був у полоні. Після реабілітації він повернувся до рідного Харкова і вперше побачив зруйнований район, де виріс. Його історія в сюжеті Оксани Нечипоренко. Північна Салтівка. Ця багатоповерхівка у 22-му однією з перших потрапила під російські обстріли. Зараз її розбирають через аварійність конструкцій. Це район, де виріс Максим Юрченко. Таким він його побачив лише нещодавно. Я був шокований, коли побачив цей будинок. На початку вторгнення Максим, тоді нацгвардієць, приймає перші бої на одному з блокпостів на українському кордоні і майже одразу опиняється в оточенні. Ми раз бой, 2 бої отошли. Ми раз у бій, 2 у бій відійшли. І далі ми просто сидимо. Я розумів, у мене 2 рожка. Що я з ними можу зробити? Більше нічого. І так майже всі. 1,5 хвилини бою. Максимально. Ми вирішили, оскільки вони по нас пройшлися і вперед, що ми намагатимемося діяти тихо, по палісадниках. Місяць блукання по російських тилах, обмороження ноги, зрештою полон. І майже 3 роки без бодай якоїсь інформації про рідне місто. Полонені, що пізніше за мене потрапили, приходили, розповідали багато. Хтось казав добре, хтось погано. Треба самому було приїхати подивитися, пройтися. Частина Північної 3. Мені дуже прикро бачити свій район у такому стані. Після реабілітації Максим часто гуляє рідним районом. Каже, не може бути вдома. За час полону він пережив 5 етапувань, кілька підвалів, слідчі ізолятори та колонії. Був в Антрациті, Луганську та найлютішою називає буцегарню в Сибіру. Скажу так, уявіть, 36 людей приїжджають, дорослі чоловіки. І за першу годину половина у прямому сенсі цього слова. Там відбивають шокерами, ногами. А в мене татуювання побачили, мені одразу прописка і потім ще спустили до підвалу. 6 годин там. Рази 3 чи 4, чесно сказати, вже добре не пам'ятаю. Не притомнів, тому що почали і топити, і пакет на голову, розтяжка, шокер і по колу. Відкачали і знову. Татуювання, тризуб та вишиванку Максим набив у 16 років. Саме через нього в Сибіру кати звіріли. Зараз татуювання зберігає шрами від катувань. Хороше було татуювання. Спочатку росіяни намагалися затерти українські символи камінням. Згодом змушували до того Максима, тож довелося вдаватися до хитрощів. Я просто борщем, супом 2 дні втирав у відкриту рану жир, щоб вона загноїлася. І тільки коли загноїлося, мене перев'язали, обробили. Тоді мене трохи менше били. Наглядачі били будь-за що, за невиконання безглуздих завдань, за розмови та й просто так. Просто відкривається камера з криками, обличчям у підлогу. Тільки співробітники заходять, ми і так падаємо. І давай одразу, без розмов, без нічого. Тобто ми падаємо на коліна? Ми падаємо на коліна, ноги схрещені, руки в замку за спиною. І лобом, і носом повністю торкаємося ось так. Ми навчилися розмовляти. Сидиш, голову вниз, губами не рухаєш і ось так через голову спілкуєшся. Це щоб вони не чули. Що нам допомагало відволіктися? Ми з одним товаришем у камері були. Це їжа. Ми вигадували божевільні рецепти.
що перше з'їмо, коли вийдемо. Доходило до таких збочень, як халва зі згущеним молоком, желейними мішками, мармеладками і нутеллою. Вижити у такому пеклі, каже Максим, допомогла лише надія на визволення. І цьогоріч, 5 лютого, вона здійснилася. 150 захисників повернулися додому, і серед них Максим. Куча нервів. Купа нервів, купа емоцій. Коли ми заїжджали, весь автобус майже плакав. У моєму обміні були всі, хто сидів понад 2 роки. У російській неволі у Максима виникло безліч захворювань, пошкоджені права рука, спина та коліна. Він втратив понад 10 кілограмів ваги. Це я тільки приїхав, буквально перші тижні. Нас повезли відновлювати документи і ось сфотографувався. Після реабілітації Максим звільнився з лав Нацгвардії за станом здоров'я, мріє побути з рідними і далі планувати життя. Оксана Чепоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Майже 2 мільйони гривень вдалося зібрати завдяки благодійному забігу у честі імені рекрутам. 2000 ентузіастів вийшли на старт у столиці, щоб випробувати свої сили на різних дистанціях. Участь взяли професійні бігуни, військовослужбовці і ветерани. Всі зібрані кошти спрямують на потреби Міжнародного легіону у складі ГУР, де служив військовослужбовець Олексій Чубашев з позивним «Рекрут». Репортаж Діани Шликової. Супер, до кінця. Добре. Енергійні та мотивовані учасники долали 5 та 10-кілометрову дистанцію. Пліч-опліч на одній біговій доріжці цивільні та військові. Біжать заради спільної мети – допомогти війську. Звучить сигнал. Учасники забігу «Next Step». Цього дня 3 роки тому Владислава визволили з полону. А тепер він серед перших фінішував на дистанції для ветеранів. Владислав – ветеран полку «Азов». До війська приєднався 2018 року. Пройшов запеклі бої за Маріуполь. Останньої ночі під час оборони Азовсталі боєць втратив ногу. Тоді ж захисник опинився в полоні російських окупантів. Для мене біг вже неможливий, але все одно я завжди підтримував подібні активності, подібні такі заходи. Це дійсно важливо. Для мене, як для ветерану, це можливість більше соціалізуватися, зустріти друзів. Бігла в пам'ять про загиблого брата Ірина. На початку повномасштабного вторгнення він долучився до лав ЗСУ. Руслан воював на Донецькому та Харківському напрямках. Торік під час оборони Куп'янська загинув. Він був добрим, щирим, чесним, дуже порядною людиною. А для мене найкращим в світі братом. Це дуже велика втрата для нас. Я стараюся такі забіги не пропускати. Бігаю раніше, бігала просто в його підтримку, в його роти підтримка. Зараз бігаю в його пам'ять. У мілітарі екіпіруванні 10-кілометрову дистанцію подолав Олександр. Він фізичний терапевт. Допомагає в реабілітації військових і цивільних після складних травм чи поранень. А це бронік мого пацієнта, якого я відновив після спинальної травми. Він військовий. І з крісло-колісного я його підняв на ноги спільними зусиллями. Такого масштабу перший забіг. Більше присвячую його морально-вольовим якостям, тому що я до нього не готувався взагалі і пробіг з броніком плюс 10 кілограмів за 58 хвилин. «Рекрут» – це позивний Олексія Чубашева, військового журналіста і бійця, який брав участь в антитерористичній операції на сході України. А під час повномасштабного вторгнення доєднався до Міжнародного легіону в складі Головного управління розвідки. Загинув 10 червня 2022 року у боях під Сіверсько-Донецьком. Дружина рекрута Юлія розповіла, що чоловік обожнював спорт. Саме тому і обрали такий формат для збору коштів. Цьогоріч Юлія пробігла дистанцію у 10 кілометрів. Складні насправді емоції, тому що я бачу цих всіх людей, які доєднуються до забігу, які вшановують пам'ять своїх людей, яких вони втратили, вшановують пам'ять Льоші, бо саме Олексій Чубашев зібрав цих людей сьогодні тут. Я не знаю, мені здається, що тут крута атмосфера, не сумна, і це якась така нова, новітня навіть культура пам'яті, коли це про рух вперед, про пам'ятати і діяти, а зовсім не про те, щоб там раз на рік згадувати те чи інше, про ту чи іншу людину. Аліна познайомилась з Олексієм Чубашевим ще 2015 року.
коли він працював на військовому телебаченні. Це така людина, коли він заходив, каже, що стіни стають тепліше. Його усмішка зачаровувала. Це людина, яка бачила проблему, точніше ні, коли хтось бачить проблему, він бачив, як вирішити це питання завжди з позитивної точки зору. Він був спраглий до життя, він надихав людей щось створити. Він зробив величезну справу для нас, тому що хлопці, ті, які бігли сьогодні із навчального центру, це точно пам'ять про нього, тому що немає людини, яка в силах спеціальних операцій не знає Олексія Чубашева. Мені здається, що взагалі немає, мабуть, в Збройних силах такої людини, яка б не знали. Упродовж забігу честі вдалося зібрати 1 мільйон 944 тисячі гривень для потреб Міжнародного легіону у складі ГУР. Діана Шликова, Олексій Іванченков, 5 канал. До 6 тисяч квадратних метрів захисту для фронту за місяць відплітають франківські волонтерки. У середмісті вже розпочали роботу літні локації з плетіння маскувальних сіток. Працюють на замовлення військових, залежно від пори року, змінюють і кольори тканин, щоб маскування було ефективним. Більше Віталія Когуч розповість. Не зупиняється робота волонтерських рук. Маскувальні сітки, які рятують життя нашим військовим на фронті, у Франківську плетуть щодня. Волонтерки збираються у спеціально облаштованих місцях і запрошують долучатися всіх охочих. Влітку волонтерки працюють просто неба у парку Шевченка. Тож і ті, хто проходять повз, обов'язково залишають вузлик на сітці. Серед них і Сергій, який після виїзду з окупованого Херсону вирішив допомагати бійцям чим може. Вирішив плести, тому що щоб прискорити повернення додому. Це дуже важливо, тому що і це щит наших військових. Це плащ-невидимка, тому я долучився до цієї справи. Ці сітки – справжня броня, яку важко побачити, але яка може захистити. Чоловік каже, процес не складний, тому така робота до снаги кожному. Схеми як такої немає. Плетеш як хочеш, просто аби в кожній клітинці було вплетено і щоб широко було. А так, кожен може навчитися десь буквально за годину, за дві. І буде вже, вважайте, на рівні професіонала плести. Майже 3 роки в команді волонтерок і Галина Батюк, дружина полеглого військовослужбовця. Для неї це не просто волонтерство, це особистий фронт. Каже, руки зайняті, думки спокійніші. До маскувальної фаї я приєдналася в листопаді 22-го року. В той час в мене був такий найскладніший період. І саме ці дівчата і хлопці маскувальні феї дозволили мені знайти от такий перший промінчик, зробити щось добре, щось важливе, щось головне. Волонтерки завжди працюють над конкретними замовленнями військових. Залежно від пори року змінюють і кольори тканини, щоб маскування було максимально ефективним. На місяць зазвичай виплітають до 6 тисяч квадратних метрів, каже співзасновниця центру Олена Черкас. Ми вже знаємо, що вони накривають, відповідно, від того залежить і яку методику плетіння ми застосовуємо. Ми вже знаємо, який розмір їм треба. Чи це має бути, наприклад, щоб один об'єкт закрити, потрібно з кількох частин сплести, вони собі там скріплять стяжками, чи як їм зручно. Тому що чим більше сітка, це недобре. Тому що її важко транспортувати, її одна людина не може накрити. Локація у парку працюватиме за сприятливої погоди щосуботи та щонеділі в пообідню пору. Волонтери кажуть, допомога завжди буде доречною. Віталія Куч, Андрій Аргар, Івано-Франківськ, 5 канал. Польова кухня для незламних. У Львові на території реабілітаційного центру Unbroken влаштували справжнє свято з польовою кухнею і майстер-класами просто неба. Військові готували качану кашу, знайомилися із новими рецептами і навіть малювали овочами. Як кулінарія і творчість стають частиною реабілітації. У сюжеті Анастасії Єрмоловської. Руслан Кухта пішов захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення. Нині після тяжкого поранення проходить реабілітацію в центрі Unbroken. А на кулінарному майстер-класі, який організували в центрі, готує нову для себе страву – качану кашу. Вона має збільшитися в розмірі. Поступово додаємо збите яйце і і муку, борошно. Польову кухню розгорнули просто між корпусами медичного закладу. Під спеціальним наметом казани, дим і варяться сотні порцій. Кухарі готують для захисників, які нині проходять реабілітацію, для пацієнтів лікарні та медиків. Це качана каша.
я б сказав, страва з качаною кашею, зі свининою, овочами і трошки спецій. Сам продукт качаної страви – це, по суті, український макаронний виріб з зернятком пшона всередині. Тобто на пшоно накачується з борошном і яйцем шар макаронів. Пацієнти кажуть, смачно і незвично. Один із них – Андрій Григор'єв із 100-ї Волинської бригади. Торік був поранений на Донеччині. Сьогодні вперше знайомиться з полтавською кухнею. Про неї раніше не чув. Я сам з Волині, нас таких страв я не зустрічав. Дуже цікаво, смачна. Ще шашлик ще не пробував. Найбільше сподобався холодник. Дуже-дуже смачний. Поки одні куштують, інші малюють. Просто на подвір'ї майстер-клас автентичного українського мистецтва – штампування овочами. Замість пензлів – буряк, морква та кабачки. Намазуємо овочі різними фарбами і стараємося сформувати якусь картину. Але в мене просто це як абстракція якась виходить. Просто як душа кличе, так і кладу. Тим пацієнтам центру, які не змогли долучитися особисто, кухарі принесли частування в палати. Такі майстер-класи, кажуть організатори, планують організовувати й надалі. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал. Весілля століття. Так журналісти охрестили одруження одного з найбагатших людей на планеті Джефа Безоса. На пишне святкування з'їхалися не лише відомі зірки, політики і представники монархів – від Елтона Джона і Леонардо Ді Капріо до королеви Йорданії Ранії. Триденне весілля відбулося у Венеції. Утім, тамтешні мешканці не поспішали вітати молодят, бо більше вони ледь не зірвали сплановане дійство. Про Джефа Безоса і його зв'язки з Білим домом і про нову дружину бізнесмена в сюжеті Ярослави Годзеневської. Джеф Безос – один із найбагатших людей на планеті, а ще не остання людина у новій американській адміністрації. На інавгурації Дональда Трампа був разом із плеядою зіркових гостей та старих друзів господаря Білого дому. Своїм статком мільярдер завдячує техногіганту Amazon. Заснований ще 94-го року, зараз це найбільша в світі за обігом компанія, що продає товари та послуги через інтернет. Також Amazon володіє музичними та відеострімінгами, створює кіно, має видавничий відділ та ще низку інших продуктів. А напередодні весілля у медіа прокотилася новина. Нібито Безос скористався сваркою господаря Білого дому та мільярдера Ілона Маска. А все для того, щоб отримати нові контракти для своєї аерокосмічної компанії Blue Origin і укріпити її позиції на ринку. Blue Origin – одна з небагатьох, яка здійснює комерційні польоти в космос. Зокрема, у квітні туди рушила суто жіноча місія. На обладку космічного корабля була кохана Безоса – Лорен Санчес, а ще співачка Кеті Перрі та ще декілька зірок, які заплатили за космічний вояж. Загалом команда складалася із 6 людей. Вони полетіли на кораблі New Shepard. Це його 11-та місія з людьми на борту. Політ тривав близько 10 хвилин у цілком автономному режимі. До одруження було розлучення. 6 років тому таблоїди сколихнула новина про розбитий шлюб найбагатшої людини світу. Після чверті століття Безос розійшовся зі своєю дружиною Маккензі. Все через роман із тоді ще заміжньою Лорен Санчес. Втім, колишня дружина без бою йти не збиралася. Подружжя не укладали шлюбного договору, тому розрив найкраще відчув гаманець Безоса. Після гучного розлучення колишня дружина отримала 4% акцій Амазону, вартістю близько $35 мільярдів. Лорен Санчес – американська журналістка та акторка. Зокрема, раніше працювала на прореспубліканському мовнику Fox News. Це її другий шлюб. Заручилися закохані ще 2 роки тому. Місцем церемонії обрали романтичну Венецію. Бюджет весілля захмарний. За різними підрахунками, коштувало воно молодятам у понад $45 мільйонів. Безос забронював та закрив для відвідування майже всі венеційські історичні локації. А організацією весілля займалася італійська компанія Ланца та Баучіна. Раніше її послуги замовляли Джордж та Амаль Клуні, а також Сальма Гаєк та французький мільярдер Франсуа Анрі Піно.
Яке ж зіркове весілля без зіркових гостей? Святкування тривало 3 дні. Від гала-вечері в монастирі до вечірки з виступами Елтона Джона та Леді Гаги. На запрошення молодят приїхали бізнесмени, музиканти та голлівудські знаменитості. Зокрема, кіноактори Леонардо Ді Капріо та Орландо Блум, телеведуча Опра Уінфрі, дочка президента США Іванка Трамп, засновник Microsoft Білл Гейтс та багато інших. Долучилася навіть королева Йорданії Ранія. Гостей доправляли на човнах. На саме весілля мільярдер вбрався у чорний смокінг і білу сорочку з метеликом. Лорен Санчес здивувала образом від Dolce & Gabbana. Для неї пошили приталену мережевну сукню, над якою майстри працювали майже 1000 годин. На створення вбрання надихнув весільний образ легендарної італійської акторки Софі Лорен. Однак вишукана подія, схоже, була не до вподоби місцевим мешканцям. Ще за декілька днів до святкування вони почали протестувати проти гулянь. Венецію не можна орендувати, кажуть містяни. Ми хочемо вільне місто, яке нарешті присвятить себе своїм громадянам. І ми вважаємо гроші, які виділили місцевим органам влади, жалюгідними по $1 мільйон кожному, щоб очистити совість Безоса перед установами, які за останні роки нічого не зробили для громадян і Венеції. Як венецієць, я хочу захистити своє місто від цього масового туризму, який переповнює його щодня, і Безос є символом цього. Тому я скористався можливістю протестувати. Щоб остаточно не розсваритися з венеційцями, Джеф Безос таки пішов на компроміс. Зокрема, переніс церемонію з центру міста на острів Сан-Джорджо-Маджоре. Весілля відбулося просто неба. Змінило також і плани церемонії. Пара побралася на день раніше запланованої дати. Водночас подружжя подякувало Венеції за гостинність, адже 80% усіх необхідних речей для святкування вони купили саме в місцевих крамницях. Ярослава Гудзиневська, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з 5 і не перемикайтесь.